У п'ятницю на вулиці Говорова встановили мав на зеленій зоні. За словами місцевих мешканців, нова будка з'явилася приблизно о 4-й годині ранку. Активісти б'ють на спалах, запевняючи, що об'єкт торгівлі встановили незаконно. Размещение любых временных сооружений на территориях зеленых зон общего пользования, к которым относится в данном случае вот этот вот земельный участок, категорически законом запрещено. Мы столкнулись с прикладом початку самовільного захоплення частини земельної ділянки прибудинкової території, яка також віднесена до межі вулиць та доріг, де розміщення будь-яких подібних споруд заборонено категорично. Для того, щоб встановити такий МАФ, необхідно мати паспорт прив'язки і відповідний дозвіл на розміщення цього об'єкту. Також необхідно дотримуватися правил охорони зелених насаджень, загального користування, враховувати містобудівні обмеження і правила, що регулюють рух вулицями і дорогами. Мы находимся как раз в границах красных линий улиц и дорог, то есть это является территория, предусмотрена именно для обслуживания транспорта. Виходячи з інформаційного листка, що наклеєний на будці, там будуть реалізовувати хлібобулочні вироби або не будуть, якщо управління торгівлі міськради вчасно втрутиться в ситуацію.